Доброго вечора, Європі і Україні. Фактично, у вас вже ніч починається. Доброго дня Сполученим Штатам та Канаді. В останній час, займаючись організацією та мобілізацією закордонних частин Української повстанської армії, я стикнувся з дивовижним явищем, яке я знав, що воно існує, але чого я не знав, що воно існує в таких масштабах, в яких воно існує. Це явище, для того, щоб його просто так пояснити, щоб ви зрозуміли, що воно означає, це явище називається «Українська вишивата за кордоном». Українська вишивата за кордоном. Цих людей з діаспори, як я вже розумію, це вже складається в країнах західної демократії. Я не кажу, я навіть Польщу не рахую. Хоча Польща є країна, яка повністю за західними стандартами розбудовує своє суспільство, свою економічну могутність та незалежність. Я беру країни традиційної західної демократії. Канада, Сполучені Штати Америки, Австралія, Австрія, Німеччина, Франція, Італія, що там у нас ще, скандинавські країни і все таке інше. Тобто я маю на увазі лише та виключно країни, куди не ступала нога у кирзових чоботях. Ця більшовицька нога – це більшовицьке лайно. Чому вона туди не ступала? Я хочу одразу всім пристосуванцям нагадати. Вона туди не ступала тому, що більшовицькі ідеї всесвітньої революції люди дали відсіч. І багато людей навіть поклали своє життя для того, щоб цього не сталося. Так от ці люди поїхали на Захід. Дуже добре все в них влаштувалося. І сьогодні ці люди розказують, як в Україні Порошенко робить реформи. Ну, що я можу сказати, люди добрі? Якщо ви поїхали у систему, де є справжня банківська система, а в Україні її немає, тому що в Україні будь-які заощадження абсолютно немає ніякого страхування від держави гарантованого, да? Банківської системи в Україні немає, ніхто не регулює, який відсоток буде. Чого? Будь-яких кредитів чи позичок. Банки ці закриваються, відкриваються, як там їм треба, за їхнім грою в ці шахи, чи доміно, чи що вони там, чи в покер, що вони там грають. І людей тільки грабують. Ви користуєтесь при цьому системою, де цього немає, де є конкретні закони, які захищають вас як клієнта банку. Але при цьому ви вважаєте, що в Україні все нормально. Да, є деякі проблеми, як ви кажете. А сама головна проблема – це зовнішній агресор. А в Україні проблеми лише за того, що є зовнішній агресор. Але от вже є якийсь там уряд. І от, я вам так скажу, не буду навіть тут дуже сильно так... В мене один пан є з Вашингтону, да, який бігає там з прапорцями і не пропускає жодного якоїсь там оцей акції так званої, да, коли вони бігають і щось там прапорцями машуть, і оце вони так лобіюють інтереси України, вони вважають. От. Так цей пан мені плакався, як він приїхав в Україну і не міг там зняти, 5 тисяч доларів йому треба було зняти. А в Україні не можна, нізя. Нізя, бо це Радянський Союз був, да? Знаєте, як там к долару відносилися, да? Щоб прості громадяни якісь робили операції з доларами, то це ж ви що, це ж нечувано. От. І оце він мене клеймив, що я агент ФСБ там і цих ДНР, ЛНР, і чого завгодно, знаючи мене, зустрічаючи мене до цього, до цих подій в Вашингтоні. І він потім клеймив, який я поганий. А я йому кажу, слухай, ти мені ж плакався, що ти ж гроші, свої власні гроші, свого власного рахунку в банку не можеш зняти. А тепер я поганий. От такі справи. Шановні іммігранти, які поїхали зараз і сидять там,
Я не кажу, що вас хтось забезпечує. Ви працюєте, ви себе забезпечуєте, да. Але це у вас відбувається саме тому, що ці суспільства вам надали такий шанс. І коли ви починаєте потякати про те, як Порошенко веде Україну в світле майбутнє, то я хочу вам вказати на те, що ви свої подвійні стандарти привезли з собою. Звідки ви приїхали, привезли з собою. Якщо Порошенко так все нормально робить, да? Якщо послухати так званого Пашу Дальнобоя, да? То тоді мені дивно, чому саме Паша Дальнобой не їде в Україну і там насідає за кермо вантажівки. Чому саме Паша Дальнобой, один з лідерів емігрантського порохоботського руху, чомусь словами підтримує Петра Олексійовича, нашого доленосного президента, який, ну, це порятунок України, ми чули, да, і все таке інше. Чому при цьому Паша Дальнобой словами каже одне, а ділами робить зовсім інше? Чомусь Паша Дальнобой зовсім не поспішає сісти за кермо вантажівки в Україні. Що йому заважає, я не розумію. Може те, що замість долара за мілю, що він має, як мінімум, як власник власного траку, він там буде мати 10 центів? Може це йому заважає? Може йому заважає, що Петро Олексійович та його команда ведуть в Україну світле майбутнє, а грошей в держбюджеті на шляхи як не було, так і нема? Що Паші заважає? Може йому заважає те, що нема нормальних стоянок, до яких він звик в Сполучених Штатах Америки, да? Де все так гарно зроблено, да? І якщо ти заправляєшся, тобі і душ безкоштовний, і ресторан нормальний. Ну, подивіться на Пашу, там же вже новий формат треба відео придумувати, бо там вже пачка не влазить навіть в кіноформат, розумієте, да? Чомусь якось так. Далі, всі, хто кажуть, що там Порошенко веде країну світле майбутнє, чомусь вони не поспішають поїхати в Україну і допомагати цим світлим майбутнім. Вони просто відкупаються. Вони там щось кудись кинули, на ті шкарпеточки армії, які ви не повинні купляти. Ніхто їх не повинен купляти. На це українські сплатники податків віддають досить високий відсоток. І окрім того податку, який вони віддають, на них ще новий воєнний податок ввели, і він продовжується вже декілька років. Вони це все оплачують. Якщо хтось не розуміє, ця вся волонтерська допомога, здається, на 16-й рік, це коли вона ще була більш активна, бо в 17-му вона вже почала спадати, і вона далі спадає. На 16-й рік волонтерська допомога справила аж 0,05 всього того бюджету, який виділений на Збройні Сили України. Не 1%, не 0,1%, а 0,05%, якщо хтось не розуміє. То якщо ви купили, там передали гроші на шкарпетки і думаєте, що ваша совість чиста, то ви дуже сильно помиляєтеся. Бо, по-перше, коли ви передали гроші на шкарпетки, ви підтримали корупцію. Тому що тепер Міністерство оборони ці шкарпетки закупати або надсилати солдатам не обов'язково, бо волонтери є. Тобто ці гроші можна покласти до карманчика. Чомусь вас, шановні іммігранти, не хвилює факт того, що волонтерство, замість того, щоб бути якоюсь там одночасною акцією, або, ну, 3 місяці, ну, 6 місяців, це в самій розграбованій армії, ну, 6 місяців можна, народ, там, діаспора можуть підтримувати, бо держава набирає оберти, бо держава повинна поремонтувати, що не так, і ця система повинна стати з дисфункційною, повинна стати функційною. Чомусь ця дисфункційність продовжується 4 роки. І на це чомусь багато представників діаспори уваги не звертають. Але гроші вже теж не поспішають передавати. Да? Тобто Петро Олексійович робить реформи і веде країну у світле майбутнє, але чомусь продовжується якась проблема і вас продовжують питати про допомогу. Я думаю, що кожен з активних політичних емігрантів з цією
проблемою зіштовхуються до цього моменту. До вас звертаються люди, як до мене, багато людей звертаються і тупо просять фінансову допомогу. Чому так? Петро ж Олексійович це веде правильно. Може, вам треба поїхати туди, не просто в туристичну подорож, як одна з тих, хто мене критикував, а потім вона змінила повністю свою думку, почувши мене, подивившись моє відео, да? І вона поїхала вже не на тиждень, як вона раніше їздила, а поїхала на більш довгий строк. І вона вже поїхала не по маршруту, там, Бориспіль, Київ, Львов, наприклад, да? Де вона в всіх гарних автобусах їздила, чи в гарних літаках, чи там, де прибрано. А вона вже поїхала у сільську місцевість, по селам. І тоді вона побачила справжню Україну. І ця людина, ця жінка була в шоці, і потім переді мною вибачалася, що вона ну, так погано про мене щось сказала, що я такий там, як ви там називаєте, зрадофіл чи ще щось. Запам'ятайте, зрадофіли і хто там ще, протилежність це міркування інфузорії, це біполярне мислення, це, ну, п'ятирічні діти, да, воно цукерка або солодка, або не солодка, да, а все, що там проміж цього в них немає. Вони ще, ну, їх ще не навчили життя і дорослі. От. І коли ви, дорослі люди, починаєте розказувати, що всі діляться або на зрадофілів, або на там перемога, чи як це правильно казати, ну, мені на це дивитися просто смішно. Давайте повернемося до ваших подвійних стандартів. Коли ви там в Канаді починаєте писати про те, що канадська система охорони здоров'я далека від того, щоб бути там якоюсь самою на кращій у світі чи ще що, то давайте не будемо... ну, ви хочете порівняти з українською, то їдьте в Україну, захворійте і поїдьте. Я так зробив. Я поїхав в Україну, в мене сталося загострення проблеми медичної, яку я відкладав багато років. І я вирішив заради експерименту, бо в мене були гроші, потрапити в приватну лікарню, в окрему палату, всі діла. Треба дві було б медсестрички, треба було б п'ять, все що завгодно. Бо я ж багатий Буратіно приїхав, да? Я ж з заходу приїхав. Але я вирішив потрапити в загальну лікарню. До речі, біля Бесарабки, як вона там називається, не пам'ятаю, щось там теж, Богомолець, щось таке, і лягти в загальну палату, щоб побачити, як це відбувається. Забігаючи наперед, я одразу скажу, що такі експерименти над собою я більш ніколи, ні за яких умов робити не буду. Я побачив цей жах, я побачив цей бруд, я побачив цих лікарів, які є талановитими людьми, але вони змушені працювати в таких умовах. Я побачив якесь 20-річне безграмотне дівчисько, яке, коли я сказав, скільки можна мені, я вибачаюсь, раку колоти, ви можете дати знеболюючі, як у всіх нормальних країнах, це, ну, така таблеточка, а не колоти якусь голку залізну тобі в тіло постійно, три рази на день. А вона каже, що нам там ваша Америка, ми краще знаємо. І дістає з кармана такий жменю повну вати, і така вата, як з матрасу, тобто там з такими темненькими такими ще якимись вкрапленнями. І оце цією ватою вона мені витирає, коли прикладає і тримай. Тримай там через 10 хвилин викинеш там кудись. Розумієте, я це все побачив. Тому коли ви починаєте потякати, що в Канаді щось вас там не так, з системою, там, як ваше здоров'я оберігають, то, ну, приїдьте, будь ласка, в Сполучені Штати та подивіться на систему. Да, у нас саме найкраща медицина у світі, але не саме найкраща у світі система охорони здоров'я. Поїдьте сюди і побачите, як ви будете з вашим здоров'ям, що буде, якщо у вас немає роботи, немає страхування чи ще чогось немає. І тоді ви побіжете дуже швидко назад свою Канаду і будете в сраку цілувати канадського прем'єра і все інше. Далі, коли ви починаєте розказувати, який Петро Олексійович Порошенко веде країну у світле майбутнє, то я вас дуже прошу, чому ви не залишили своє кугутство і подвійні стандарти там, звідки ви приїхали? Чому ви
багато цього лайна привезли з собою. Скажіть мені, шановні канадці, конкретно манітоби, да, які там в групі щось обговорювали, який я поганий, да, і що там СБУ. Я не знаю Ташбаєва, да, і не хочу знати от слова людини, але мені достатньо того, що СБУ довело його там причетність чи зв'язок з ДНР, ЛНР і все таке. Ну, якщо СБУ у вас надійний істочник, джерело інформації, то ну, хто вам тоді лікар, що я можу тоді зробити? Бо СБУ є різне, є СБУ чесне, справедливе і патріотичне, а є СБУ, яке забезпечує контрабандні оборудки і тіньову касу тих, хто робить гроші на війні. Без СБУ це ну, ніяк не відбувається, бо нема вищої силової структури в країні, яка може віддати наказ або заарештувати будь-кого, навіть військових або поліціянтів. Зрозуміло, да? Без СБУ це не робиться. Якщо ви це не розумієте, якщо ви такі дорослі, і ви приїхали на Захід, і все таке інше, і ви цього не розумієте, то я вам це як маленьким дітям пояснюю. Так от, скажіть мені, шановні канадці, якщо б ваш прайм-міністр Трюдо в Канаді в газетах опублікували, що він своїй адміністрації, своїй команді зарплатню роздає в конвертах, тобто тіньова каса йде. Тобто податки, зрозуміло, з цих грошей не сплачуються. Що було б з цим прем'єр-міністром? Що було у вас в Канаді, скажіть мені? Чи довірили би канадці, канадське суспільство, цій людині вести Канаду у світле майбутнє? Чи ця людина полетіла би до гори цапки з цього крісла моментально? Моментально. Скажіть мені, канадці, іммігранти, український в Канаді. Скажіть мені, будь ласка, чому, коли те ж саме робить Петро Олексійович Порошенко, ви кажете наступним чином? Ну, у нас є запитання до Петра Олексійовича, але він веде Україну світле майбутнє, він займається реформами і зараз не на часі і все таке інше. Чому ви брешете постійно людям і самим собі? Що було б з канадським прем'єром, я вас питаю? Добре, американська вата, тепер до вас звертаюсь. Що було б з Трампом, якби зараз з'ясувало ABC News, CNN, да, New York Times, Washington Post, всі, хто проти нього війну цю вів і продовжує вести, якби вони зараз з'ясували, що Трамп своєму оточенню в Білому домі зарплатню щомісячну роздає в конвертах. Ну, не він особисто, а його помічник, да, заступник якийсь. Що було б з Трампом? Що було в Америці? Що б сталося? Скажіть мені, вата, вишивата. Що було? Чому, коли Олексійович, цей Петро Олексійович це робить, чому ви до цього відноситеся, як, ну, ну тож, але, які ви слова там застосовуєте? В нас є деякі питання. Це, я вибачаюсь, для мене це нічого не каже. У вас є деякі питання, да? Але оце псевдологіка починається. І давай, Петро Олексійович, веди країну. Ну, Петро Олексійович не тільки в конвертах роздає зарплатню. Петро Олексійович, якщо ви не знаєте, контролює 70% медійного простору України через своїх підставних осіб. Якщо ви цього не знали. А з Ахметовим в них дружба, вони договорилися. Тому канал Ахметов, який має досить потужні аудиторію, чим східніша Україна, тим більша аудиторія, яка дивиться ТРК України, Ахметов. В них теж там все, вась-вась, всі паралельні передачі, всі ці діла. Що б ви сказали, якби у Обами або у Трампа був би свій телевізійний канал? Що б ви сказали, якби у прем'єр-міністра Трюдо був свій телевізійний канал? Емігранти Німеччини, шановні мої пристосуванці, які втікли на Захід з ментальністю заробітчанина і там влаштувалися. Скажіть мені, що було б, якби у Меркель був власний телеканал в Німеччині? Ви трошки краще знаєте німецькі закони про партійне фінансування, да? Як партії в Німеччині між собою політична конкуренція відбувається, що їм можна робити, а що їм не можна. Уявіть собі у Меркель свій телевізійний канал. Що було в Німеччині?
Але у Петра Олексійовича, якщо свій канал, чомусь вас це не хвилює. Чомусь це нормально. А в нього не просто свій канал, він, як я сказав, контролює 70% медійного простору України. Шановні емігранти, я розумію, що ви пристосувалися. Половина з вас, кажу вам так, як є, бо я з презирством відношусь до багатьох емігрантів. І я завжди намагався триматися подалі від імміграційних так званих районів, райончиків і всі ці мішпухи, ці Брайтон-Біч, Бруклін, де, на жаль, я витратив дуже багато років свого життя. Слава Богу, в мене був спорт і були друзі. Але усе це ваше гівно, як ви одне одного вжухати на кожному кроці намагаєтеся, то мені противно. Філадельфія, українська та єврейська діаспора, як ви там одне одного жухаєте, то мені противно, мене нудить від цього всього. Так от, шановні пристосуванці, я, на відміну від тих, хто в Україні сидить і не знає вас, я прекрасно знаю, що половина з вас, якби в Росії були заробітки такі, як в Штатах, поїхало б в Росію. Бо ви пристосуванці. І у вас вся влада від Бога. І ніколи ви нічого, не дай Боже, не так не зробили. Лише щось від податків приховати ви здатні, да? Лише на когось там оформити якусь стояночку машини продавати. Оце ви вмієте робити, да. В Німеччині я таких, да, трошки на дієту пускав, коли був молодий та дурний. А. Ну то таке. Надивився я на вас за ці роки, починаючи з 93-го року з Німеччини, як ви туди приїжджали, ставали на соціал, бо у вас же ж нічого нема, ви ж такі бідні голе-босі, і тримали по 50 машин автостоянки, оформлені незрозуміло на кого. Я все це надивився, все це побачив. Весь цей Бруклін пройшов, всю цю, хто кого нажухає скоріше. Я все це пройшов. І ви сьогодні починаєте щось розказувати, який там Петро Олексійович, коли, куди він там все веде, в Україні якісь реформи. Що ви чогось звідти поїхали? Брехуни цинічні. Ви чого поїхали з України? Ви чого поїхали з України, в який був курс, долар коштував 5 гривень? Чого ви ломанулися? Що вас не, що, що не так було? І революцій таких сильних не було, да? Війни не було. Чого ви ломанулися звідти? Ви вже забули? Ти бачиш як? Якщо якась барига контролює майже весь медійний простір та роздає зарплату у конвертиках, то у вас це все нормально. Але мешкати, мешкати під владою цього бариги ви чомусь не хочете. Чомусь ви біжите до Обами, до Трампа, до Трюдо, до Меркель, до інших. Мешкати ви там чогось не хочете. Відверті порохоботи, які ходять там зараз, принижують справжніх патріотів, які принижують людей, які розібралися з ситуацією просто. Ну, 4 роки це вже і дебіл повинен був розібратися. То ці справжні похоботи, я не знаю, або фанати, як радянські люди, вони були фанатами Сталіна, вони там одне одного затоптали, там, я не знаю, скільки було жертв на похоронах свого вождя. Вони по сьогодні йому квіти таскають до цієї кремлівської стіни. Ви ж це не визнаєте, ви ж кажете, це погано, але при цьому ви такі ж самі, просто ви, ну, вдягли вишиванку. І ліцемерство це ваше, цинізм, поїхали на Захід, користуєтесь тим, за що люди на Заході вмирали, якщо ви не знаєте. В Першій світовій війні, в Другій світовій війні, В'єтнамська, Корейська війна, Ірак, Афганістан. Це люди віддавали своє життя за те, щоб у вас були такі шанси, щоб вам ніхто не вказував, що вам робити. І ви розказуєте, які там ідуть реформи, як там все гарно, але при цьому свою сраку тримаєте на теплому, затишному заході. Мені дуже шкода, що більшість з вас це
галіми заробітчани і пристосуванці. У вас виник шанс, і ви поїхали. А потім ви спам'ятали про патріотизм. На відміну від більшості з вас. Давайте, ви зараз кажете, хто такий Ташбаєв? Що воно взагалі? Там якийсь хтось написав, якийсь киргізо-таджик. Да? Це людина з Канади пише. Якийсь киргізо-таджик. Це людина приїхала в Канаду, в країну свободи, і з собою привезла весь цей багаж радянського совковської ненависті до іншої людини на дискримінаційній основі. На основі національності якоїсь другої. Для нього національність має значення, ти бачиш? Але живе воно в Канаді, йому там більше подобається, ніж в Україні. То хто такий Ташбаєв? Давайте з'ясуємо. Розумієте, Ташбаєв, Захід, що таке Захід, він пізнав, коли він ще був в Німеччині. І в Німеччині він зрозумів, що Захід – це пахота. Ви, тепер ви знаєте, багато з вас, да? Що на Заході треба працювати. В Україні ну, там нема такої праці. Там дуже-дуже маленький відсоток людей, які можна порівняти з західнім рівнем об'єму праці і коефіцієнту корисному цієї праці. Там багато людей навіть ще не знають, що таке справжня, організована, важка, монотонна праця. Це прийде з капіталізму. Але ви це знаєте. І от скільки з вас поїхало на Захід після того, як ви почали боротися з системою. Мені цікаво, скільки з вас саме боролися з системою. Ну, наприклад, вас у в'язницю кинули, а ви суддю ніколи не бачили. Так, як це сталося з Ташбаєвим. Ташбаєв 5 місяців просидів в житомирській в'язниці, ніколи, жодного разу не побачивши суддю. Це така правова держава тоді була. Це був 1996 рік. Після цього Ташбаєв вирішив продати все, що в нього було, все, що він заробив, чесною працею в Німеччині, і поїхати, купити візу собі на 30 днів. Через 30 днів Ташбаєв став нелегалом. І нелегалом в Сполучених Штатах Америки залишався ще 3,5 роки, поки легалізувався. І, ну, Бог допоміг легалізуватися, скажімо так. Скільки з вас поїхало за таких причин? Скільки з вас зробило виклик системи? В моєму обличчі це був відділ по боротьбі з організованою злочинністю міста Житомира. Скільки вас сказало, ні, ідіть ви нахер, підараси, я вам нічого платити не буду. Бо я живу чесно, я чесна людина, я нічого не накрав, я все це заробив своїми руками. І я, якщо відкрив свій бізнес, він чесний, відкритий, і нічого я вам сплачувати щомісячно не буду, підараси. Хто з вас це зробив? І вас, ну я не знаю, побили, бізнес забрали, в тюрму якусь, в'язницю кинули. І тоді ви вже вирішили, що ви вийшли з в'язниці, як вийшов я в 96-му році. Навколо себе подивився, всі тільки тьолочек трахають за шоколадку. Такий час тоді був, да? І всі там, у кого деякий знайомий, де є, а якщо в прокуратурі, то взагалі ти вже вище криші. І все. Я роздивився, що там, ну, нема з ким боротися проти цієї системи. І тоді я поїхав. А ви чого поїхали? Бо грошей більше платять, да? Бо заробити щось можна. Бо родич виклик прислав. Чого ви поїхали? Шановні мої пристосуванці. І оце ви з цією радянською ментальністю, пристосуванця, гастарбайтера, поїхали на Захід. На Заході, в цих умовах людських, трошки ви, як вареники, вже опинилися в сметані. Трошки ви вже навколо себе роздивилися. Ви повністю експлуатуєте те, що Захід вам саме краще, що Захід вам пропонує. Повністю. Повністю. Не те, що повністю, а цинічно. Да, я пам'ятаю ту тьолочку з Брайтон-Біч, яка придбала хату в Статен-Айленді, і кожного дня треба було переїхати через Верезану Брідж, і кожного дня треба було заплатити $7. А якщо ти їдеш з пасажиром, і ти ще мешканець Статен-Айленда, то ти платиш там не $7, а $3, наприклад. І вона посадила манекен, вдягла його в одежу, і так їздила, поки її там не піймали, і потім по всім газетам це ганьбуцю, це позорище друкували. Емігрантка з Києва. Ну, а хто ще? А хто ще це міг бути?
Поїхали ви в Гамарийський край. З собою прихопили дві валізи лайна радянського. Потім ви пустили коріння, у вас же все нормально, нормальні роботи. Перші три страшніші роки еміграції пройшли, вже все у вас нормально. І тепер ви стали філософами, да? Тепер ви розказуєте і повчаєте інших, що і як повинно бути в Україні, да? При цьому ви в цю Україну їдете, ну, родичів побачити на два тижні, да? Поїсти вареників, да? Сходити в Новус, взяти дешевого вінчика, да? І назад під захист армій НАТО, да? Паша Дальнобой, не поспішаєш сісти за кермо вантажівки в Україні? Що, шляхів немає? Так зачекай, згідно твоєї філософії, там і реформи йдуть, як треба. А шляхи – це кровоносна система будь-якої економічної системи. Не треба мені розказувати про українську економіку, бо я, як людина розумна, яка промешкала на Заході вже фактично 23 роки, це Німеччина і Америка, да? Німеччина і Америка. Шляхи. То я подивився, як повинні виглядати шляхи в країнах з потужньою або найпотужнішою економікою у світі. І коли ви мені розказуєте, всякі паші дальнобої, всякі дібіли по всім цим групам іммігрантським порозходилися там і починають за Порошенко качати. Я не знаю, чи ви безкоштовно це робите, чи ви просто ідіоти і дурні. Ці радянські наслідки, чи що там у вас? Ну кугутня ви. Забита, затуркана кугутня, який повезли трошки більше, ніж вашим співвітчизникам. І ви потрапили туди, де можна піти на будівництво, попрацювати, і тобі за це в 10 разів більше заплатять, ніж в Україні. І мені не треба розказувати про економіку. Все, що мені треба, це потрапити в Миколаївську область і подивитися, що там з шляхами. Якщо я побачу, що там нарешті стали нормальні шляхи, я скажу, да. Так, хлопці, я був неправий. У мене занадто багато підозрілості до Петра Олексійовича. Я був judgmental. I was profiling him. Я зробив висновки з того, що він був з олігархами крутиться, що він сам олігарх, що він був міністром уряду Януковича, що він 15 років по коридорам влади ходив і інших навичок, як перетирати і домовлятися, він там не навчився. От, я визнаю свою неправоту, я скажу, да, я з людини судив по його минулому, але я не знав, що людина ця здатня використати історичний шанс і повністю позбавитися всіх шкідливих звичок і діяти так, як повинен діяти державний діяч на цьому етапі історії України. Я признаю свою неправоту. Але для цього, все, що я повинен побачити, що на сайті Центрального розвідувального управління під назвою Factbook, це є розсекречені дані для загального користування, для усіх. Якщо ви робите якийсь аналіз, якусь серйозну роботу наукову, ви можете користуватися. Це абсолютно надійне джерело інформації. І коли я побачу, що на цьому сайті буде написано, що протяжонність хайвеїв в Україні становить вже не 10 міль, на всю країну. На країну, якщо ми візьмемо до війни, то це була країна 45-мільйонним населенням, одна з найкрупніших країн Європи. І протяжонність, да, цих автобанів, чи хайвеїв, чи як це назвати, складала 10 міль. Перекладаю для канадців 16 кілометрів. Коли я побачу, що там опублікують, що протяжонність хайвея в Україні стала, ну, хоча б 20 тисяч миль, а це тільки базисні головні магістралі, якщо розбудувати, зробити справжні хайвеї, щоб не було так, що ти їдеш, валиш з нерозумілою швидкістю,
фарби немає, яка щось показує. Знаки ці всі грязні, нічого не отражається. І їду, і бачу людину на дорозі. Я в шоці був, як я потрапив. Я по цим гальмам я ледве встав, щоб цю людину не вбити. Хто це побудував? Де ви таке в Канаді, чи в Штатах, чи в Німеччині бачили? Пристосуванці. От коли я це побачив, тоді Рустам Ташбаєв скаже, я був неправий, я гнав на Петра Олексійовича, на його команду. В Україні хайвеї вже не довжиною 10 міль, а вже почалась розбудова інфраструктури справжньої економіки. Тому що справжня економіка – це автомобільні шляхи, а не залізничний чи повітряний транспорт. А шляхи, вони перевозять 90% вантажів у нормально розвитій економіці. Це так в Німеччині, так у Сполучених Штатах Америки. Якщо у вас не так, то щось там неправильно. І добре ви пристосувалися, і добре ви все пишете. Але давайте зробимо так, щоб слово та діло вже не розходилося. Паша Дальнобой, я очікую, що ти візьмеш свою цю репу товсту. Ну, у тебе товста репа. Я просто хочу, я бажаю тобі здоров'я, а в тебе нездоровий вигляд, розумієш? В тебе пачка, яка, ну, я вже не знаю, який формат. Там вже Голлівуд повинен якийсь подвійний формат придумати, щоб тебе вмістити, щоб, ну, коли ти спілкуєшся своїми там глядачами. Ну, то я тобі бажаю, щоб ти взяв цю свою товсту пачку і поїхав в Україну, і їздив, і перевозив вантажі, демонструючи здобутки Петра Олексійовича та його команди. Будь ласка, зроби так. Бо Ташбаєв робить те ж саме, але Ташбаєв не їздить в Україні. Бо Ташбаєв каже, в Україні нема шляхів. В Україні люди захопили державні ці установи. Вони вже не є державними, вони вже є приватними. І вони їх використовують для викачування грошей з населення, того, що залишилося, а також ресурсів держави. Це каже Ташбаєв. У Ташбаєва слова та справа якби, ну, не розділяється. Тому Ташбаєв сідає за кермо вантажівки в Америці. Бо він каже, що в Україні це неможливо робити. А ти кажеш, як все добре, як Петро Олексійович там країну веде в майбутнє, але при цьому ти чомусь поруч з Ташбаєвом їздиш по американським хайвеям. Паша, я вибачаюсь, ну досить цих подвійних стандартів. Я знаю, що ти до них звик. Я знаю, що тобі зручніше спілкуватися російською, бо це мова радянських людей, хоча ти українською начебто знаєш і все таке інше. А. Ну давай вже, ну слухай, ну в тебе, ти там критикував, який в мене англійський поганий. Ну ти ж, ну як радянська людина, ти ж не вивчив, з ким ти маєш справу, да? І обісрався. Ти сказав, який я революціонер, який я там не американець зовсім, да? Що я англійську мову там ледве-ледве знаю. Хоча ти одразу визнав, о, матюкатися він вміє. По-англійськи. Так от, ну, в тебе є там твій, скільки там в тебе, 50 слов запас, да? Ну, я сподіваюся, ти зрозумієш. Talk is cheap. Action speak louder than words, motherfucker. Балачки нічого не коштують. І вчинок гучніший за 1000 слів. Іди, сідай за кермо в Україні. Будь ласка, давай зробимо такий блогерський експеримент. Поїдь на 3 місяці. Хата в тебе не впаде. Я знаю, що ти там набрав і хата тебе, і трак, і іншуранс тебе треба платити. Слухай, давай зробимо таким чином. Знайди одного з емігрантів, хто нещодавно приїхав, але подивись, щоб він був надійним водієм. Посади його за свою фуру. Хай їздить. Будеш йому зарплати платити, він тобі все покриє, там твої, що тобі треба. А сам на 3 місяці, в нас є знайомий, знайдемо тобі фуру навіть, там за дешевий якийсь рент, щось придумай, сядеш на якесь це Ріно, чи щось таке, що там в них є. І 3 місяці поїздь, і роби відеоблоги, і розказуй, що ти бачиш, от що ти відчуваєш. Оце буде цікаво. Оце достойно поваги. Також всім іншим. Хто там не знає, як ту вату скрутити? В Вашингтоні, Манітобі в Канаді. Де ви там всі похерілись по всьому світу? Ви поприлаштувалися і починаєте розказувати.
Їдьте, будь ласка, на 3 місяці. 3 місяці ваше життя не закінчить, і ви свій будинок чи що там є, не згубите. Ну, може, проблеми якісь будуть тимчасові. Ну, ви викрутите з цього. Їдьте на 3 місяці і спробуйте в Україні займатися саме тим, чим ви займаєтеся в Америці, або в Німеччині, або в Канаді, де завгодно. Ви будуєте, ви на будівництві працюєте. Ідіть в бригаду і працюйте в Україні. Будуйте, подивіться, як ставлять ці пліти перекриті. Я поїхав в Борисполі, хотів вдома купити. Я подивився, що вони там будують. Я думаю, якщо ці плити на мене впадуть там чи на когось, то там вже мокрого місця не залишиться, розумієш? А чому? Бо вони ж на халяву її взяли. Воно ж халявне десь було. Підіть, попрацюйте там. Хто ви? Що ви? Чим ви займаєтесь на Заході? У вас усіх є професія. Ви щось навчилися робити, ви десь пристосувалися. Да? Когось свій маленький бізнес, да? Когось спа-салон, когось магазинчик свій, чи ще щось. Їдьте в Україну і заради експерименту 3 місяці при вашому боголікому Петру Олексійовичу займіться тим самим, що ви робите на Заході. І давайте тоді ми послухаємо ваші оцінки, ваше порівняння. Да? Гроші в банк з банку, да? Подивіться, скільки з вас Приватбанк, або, не дай Боже, Ощадбанк, це взагалі жопа там, да? Подивитесь, за що вони у вас беруть гроші. А ці операції на Заході безкоштовні. А там за вас будуть за це брати гроші. Мені цікаво подивитися на ваше здивовані обличчя, як ви на це будете реагувати. І мені дуже цікаво, через 3 місяці після того, як ви спробуєте в Україні займатися своєю головною професійною діяльністю, що ви скажете? Що ви розкажете мені про Петра Олексійовича та його реформи? Мені дуже цікаво. Я думаю, всім глядачам теж це буде дуже цікаво. Добре. Я звертаюсь до усіх адекватних іммігрантів, до діаспори, яка достатньо розумна і щира, і має душу і серце, і розум для того, щоб вміти ходити в чиємусь ще взутті. Тобто люди, які відчувають біль і розпач своїх співвітчизників. Я звертаюсь до вас. Ніколи не свариться з ватою. Спокійно, логічно людям пояснюйте. Бо вату палити – це дуже погана процедура. Дуже багато сморіду і диму, і толку ніякого немає. Зрозуміло? Звертайтесь до людей спокійними тонами. Не свариться з ними. Бо вони, дивіться, чому вата взагалі атакує, да? Чому вата починає кидатися. Подивіться на мою стрічку, подивіться там. Я вже мовчу про сторінку закордонних частей УПА, там не просто вата, там москалі набігли і кричать про фашизм і всі ці діла. Ну, речі, про які вони абсолютно нічого не знають. О. Вату пучить, знаєте чому? Тому що в серці і в душі вони знають, що ви праві. Але їм треба погодитися з тим, що їх світогляд і все, що там набудували за всі ці роки, пристосуванства, рабської поведінки, поведінки людей, які дають хабарі, десь знайомих використовують, да? Десь треба мати знайомого, десь треба пролізти, все таке. Вони приїхали на Захід, і Захід вже трошки показав їм, що це не обов'язково мати знайомих, щоб отримати там паспорт або водійські права, або ще щось. Розуміло? Бо закон для усіх однаковий. Але вони дуже сильно це оберігають, тому що у них це також пов'язано з спогадами дитинства або юнацтва. І ми завжди маємо сентиментальну цю прив'язаність до тих років, коли ми були молодші, да? Коли все здавалося набагато легшим і все таке. Саме тому це є одна з ментальних причин, чому люди деякі сумують за Радянським Союзом. Вони не сумують за країною, вони сумують за своїми молодими роками. Це треба розуміти. І коли вони бачать те, що кажете ви, коли ви називаєте речі своїми іменами, це руйнує те, що вони там собі збудували, і вони це оберігають, вони це гладять там. Для них це оці спогади приємні, розумієте? Вони це сприймають як атаку
на їхню, що вони там собі побудували. Тому це треба просто спокійно займатися перебудовою того, що в них там є. Спокійною перебудовою. Коли людина сама визнає, що вона помилялась, це буде самий корисний і самий надійний союзник. Коли ж ви намагаєтесь через коліно це їм зламати, ну, ви праві, я знаю, а вони не праві. Вони не вивчали історію, вони логіку відкинули і замінили її псевдологікою. Вони використовують подвійні стандарти, вони брешуть і брехали все своє життя, і тому до брехунів у них завищена толерантність. Ми все це розуміємо, але це все треба людям якось потрошку і спокійно доводити, а не намагатися це за один день змінити, бо вони починають становитися агресивними, і вони починають захищати оцей маленький будиночок іділії, який вони для себе створили в своїх мізках. Це базисна психологія, скажімо так. І, користуючись нагодою, хочу нагадати всім, будь ласка, читаю всіх там великих діячів наших, фейсбучних, і читаю про те, які всі розумні, і як вони всі аналізують, що там рух нових сил, коли вийшов та не вийшов, що там рух визволення не так щось організував. Всіх цих так званих професійних революціонерів читаю, що вони пишуть, що я не буду приєднуватися, поки не буде якісь там організованих батальйонів чи ще щось. Знаєте, у кожного є якась відмазка для того, щоб не досягти результату. Як люди, яких Захід чомусь навчив, ви всі прекрасно знаєте, шановні іммігранти, вишивати і адекватні люди, ви всі прекрасно знаєте, що таке бути орієнтованим на результат. Бути орієнтованим на результат – це не відволікатися на різні причини, чому ми не можемо чогось зробити. Знаєте чому? Тому що їх тисяча. Є тисяча причин, чому щось не можна зробити. Починаючи з погоди, закінчуючи станом здоров'я або навіть настроєм цей день. Їх тисяча. Але чому нас навчив західний світ? Нам треба розмовляти і думати про одну головну причину, чому це зробити треба. Ця головна причина, чому це треба зробити, тому що українське суспільство у вигляді української молоді, українських дітей заслуговує на гідне і достойне життя. Добре, може не всі похилого віку на це заслуговують, да? Половина з них на комсомольських зібраннях чморила порядних людей за все своє життя. Половина з них стучала і кидала людей в застінки силових структур. Половина з них брехали і були цією біомасою, чи як їх назвати. І вони, да, так, заслуговують те, що вони сьогодні мають, це повне фінансове зубожіння, да? Середнього віку багато людей може не заслуговувати кращого життя, бо вони дивляться в сторону Росії, бо у них подвійні стандарти, бо вони брешуть, бо вони заблукали у часі і просторі, вони не цінують українські традиції і культуру, вони не дякують Богові за те, що Бог їм дав цю землю і цю державність. Вони їм плювати, їм, ну, вони заробітчани, їм аби ковбаса була, якщо ця ковбаса зроблена в Росії і податки йдуть на патрони, якими стріляють українських солдат, їм це до одного місця. Таких людей дуже багато. І вони не заслуговують жити в нормальних умовах, я з цим якби згодний. Але діти, юнацтво, оці подивіться на ці маленькі блакитні карі і інші очі, вони ж не винуваті, що їх батьки дурнуваті. Вони ж в цьому не винуваті. Тому я вам усім пропоную для себе вирішити. Чи ви хочете ще одну могилку після себе залишити, про яку вже онуки забудуть? Так, раз-два сходять і забудуть. Чи ви хочете, щоб ваше обличчя з'явилося на якійсь гривневій купюрі в Україні? Бо перше, це називається існування, а друге, це називається безсмертя. Оберіть для себе, що ви хочете, і разом, спокійно, врівноважено, методично та послідовно давайте закінчимо з цим бардаком. Ми це можемо зробити. Дякую за увагу.